Після обіду 3 серпня Смілою пройшла сильна злива. Тривала вона недовго, та опадів встигло випасти чимало. Крім всіх звичних місць, де після таких рясних дощів стоїть вода, ще й поривами вітру завалило велику вербу. Дерево перегородило рух вулицю Одеською. На місце пригоди оперативно виїхали працівники СКП «Комунальник». Вербу розпиляли та одразу прибрали все гілля. Поряд із місцем пригоди у величезній калюжі на вулиці Лаврентія Похилевича розважались хлопці. Те, що для дорослих проблема, для дітей – сезонна забавка. Катались і на велосипедах, і на скейті. Це у вас влітку тут завжди так весело, да? Ну, наверное. Що, води куча, то вообще, да. Ну, это самі губ заповедило. То що це ви робите? Катаєтесь по калюжам? Хотіли на скейтах прокатитися з лазушки. І як? Виходить? Я чуть не скейт не потеряла. Причини такого підтоплення – вулиці у постійній засміченості відкритої зливової канави. Тож на наступний ранок працівники комунальника її теж прочистили.